Політичне переслідування з боку БПП. Ось як коментує ситуацію довкола вбивства червонокнижної рисі основний фігурант справи. Поза яку ситуації замішаний чинний депутат Рахівської міської ради від радикальної партії, його однопартійці не залишили інцидент поза увагою. Адже збереження природи – один із напрямків діяльності політсили. В нього є пояснення і докази його невинуватості, але ми їх не можемо в даний момент прийняти до уваги, оскільки є факт, є фотографії в засобах масової інформації. Проект «Айрекс», який пов'язаний з збереженням лісів і дикої природи. Тобто це якраз наче були такі ініціативи, і ці фотографії, це вони абсолютно суперечать тій діяльності, яку ми проводимо в нашій області. Як тільки новина набула резонансу, на ситуацію відреагував і лідер партії Олег Ляшко. Цей жорстокий садист-вбивця – депутат Рахівської міської ради Михайло Кабаль, обраний від місцевої організації РПЛ в 2015 році. Цю прекрасну рись занесено в Червону книгу «Цей звір у людській подобі вбив заповіднику». Вимагаю від правоохоронців найсуворішого покарання живодеру. І доб'юся прийняття закону про імперативний мандат, щоб можна було в таких збочинців негайно забирати депутатський мандат. Поки що радикали не приймали жодних політичних рішень, лише закликають правоохоронців до об'єктивного та справедливого розслідування. Поки що робити якісь висновки, в Україні діє презумпція невинуватості. Ми не приймали ніяких політичних рішень. Тобто основна наша позиція полягає в тому, що ми засуджуємо такі дії і вимагаємо прийняття об'єктивних рішень за результатами розслідування. І тільки після цього ми вже будемо приймати якісь політичні рішення. Окрім вбивства тварини, представники радикальної партії Ляшка «Закарпаття» обговорюють і проблеми населення. А вони є. До прикладу, в Хуському районі технічні працівники навчальних закладів уже 3 місяці без заробітної плати. Це близько 700 робітників. Про проблему ми знали ще з самого початку року, що вона у нас виникне, так як при формуванні бюджету, державного бюджету, техперсонал було виключено з освітньої субвенції. І фінансування оплати праці було перекладено на місцевий бюджет. А це, відповідно, бюджети обласної ради, районний бюджет і сільські бюджети в тому числі. Тих коштів, які ми заклали при формуванні бюджету, нам хватило буквально на 6 місяців. Досі проблему удавалося вирішити виділенням коштів із районного бюджету та за підтримки області, але наразі коштів немає. Ситуацію, припускає депутат Михайло Калинич, зможе покращити дотація із держбюджету. Адже заборгованість сягає 16 мільйонів гривень. Гроші очікують з дня на день, бо працівники давно обурені та занепокоєні. Є велике невдоволення, люди не розуміють, що вони мають робити, і, звичайно, що вони приходять до районної влади, бо на місці району знаходиться розпорядник коштів, їхній роботодавець, відділ освіти, який повинен їм виплачувати заробітну плату. Людей не цікавить, що у державному бюджеті на них не заклали статтю видатків на оплату праці. Вони приходять, звичайно, на рівень району, до свого роботодавця, а роботодавець не забезпечений асигнуваннями на ці видатки. За результатами спільної співпраці представники радикальної партії Олега Ляшка в Закарпатті направлять своєму лідеру доповідну записку з ідеями та пропозиціями для спільного вирішення проблем регіону.